Лівобережний район Маріуполя. Комунальники оновлюють тротуари. Вже незабаром тут покладуть нову плитку. Площа роботи – 2,5 тисячі квадратних метрів. Робітники влаштувалися за програмою «Охайне місто». Ініціативу впровадили торік. Пан Іван згадує, тоді його кар'єра пішла вгору. Когда программа «Охайна места» вступила в силу, и я стал мастером. Даже студенты были, которые были на карантине. Около 20 человек было студентов у меня. Сейчас осталось 16 человек. Наразі в Маріуполь-Автодорі в роботі три об'єкти з прокладання тротуарів. Ремонт тротуаров выполняем в тандемі с предприятием «Зеленстрой». То есть следом за «Автодором» проходит «Зеленстрой», который облагораживает зеленые зоны. За минулий рік на комунальні підприємства влаштувалося майже 400 маріупольців. В этом году это сезонные работы, в этом на сегодня устроено 180 человек. Но мы будем увеличивать количество людей в зависимости от необходимости выполнения тех или иных работ. Без досвіду на роботу візьмуть. На підприємствах для учасників програми «Охайне місто» проводять навчання. Валентина Чурікова, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».